Напередодні, попри державний вихідний, в Закарпатській ОДА відбувся брифінг. Зустріч розпочали з вшанування хвилиною мовчання жінок-медиків, які померли, рятуючи людські життя. Анатолій Полосков вступив з невтішною інформацією стосовно перевантаженості медичної системи Закарпаття. Мовляв, головні лікарі області неодноразово звертались про введення червоної зони в регіоні раніше. Проте, як каже голова ОДА, донедавна була одна невідповідність критеріям введення такого роду обмежень. Я пояснюю, чому так відбувалося, тому що ми, починаючи з січня місяця, особливо в лютому місяці, ми різко збільшували кількість ліжок в наших лікарнях. Тому у нас формально кількість ліжок збільшувалась, і при тому відсоток завантаженості цих ліжок, він є на сьогодні одним з самих високих в Україні – понад 80%. Голова ОДА наголосив, що попри шалене зростання рівня захворюваності в області, люди продовжують нехтувати правилами карантину. Декотрі ресторани та кав'ярні працюють, проводяться масові гуляння. Я хочу підкреслити, що будь-які кроки, зусилля держави, направлені на попередження, подолання наслідків пандемії, не будуть мати належного ефекту, якого ми з вами чекаємо, якщо ми з вами не будемо дотримуватись всіх обмежень і карантинних норм. Це вкрай важливо розуміти це. І виконувати ті прості правила, які ми пропагуємо кожен день. Якщо ми говоримо за ліжка, то останній тиждень ми теж збільшили кількість ліжок на 160 ліжок. Але ви повинні зрозуміти, що безконечно ми не можемо збільшувати кількість ліжок. Чому? Пояснюю чому. Кількість ліжок ми можемо збільшити, але забезпечити їх киснем і медичними працівниками ми просто вже не в змозі будемо далі це робити. Лікар підкреслив, кількість нових хворих, що поступають у медзаклади краю, більша, аніж тих, хто одужує. Також зростає дитяча захворюваність і інфікування молоді. І хочу ще на одне звернути увагу, що більше хворих поступають молодих. Зараз збільшується кількість хворих, починаючи від 35 до 45 років. Кожен день завозять дуже багато хворих, то що сказав Михайло Мрозович, колега наш. За цю ніч мені завезли 6 важких хворих, крайне важких хворих, швидка, і з 4, на жаль, з них померли. Хворі поступають до нас крайне важкі і дуже запущені. Якщо ми не будемо ще придержувати санітарних прав і норм правил, якщо ми не будемо дотримуватися цього, на жаль, ми з цим ковідом не справимося. Третя хвиля дуже токсична. І дуже опасно, і дуже важко це піддає лікуванню. Також медики зазначали про те, що чимало пацієнтів в області хворіють коронавірусом повторно. Прокоментував ковід-ситуацію і головний лікар обласної клінічної лікарні імені Новака. Так сталося, що на даний час у нас розвернуто саме більше ліжок. Ми зараз розвернули 200 ліжок. На сьогоднішній день маємо 160 хворих. На сьогоднішній день у нас 120 хворих на кисневій терапії. Із тих 120 хворих, 60 хворих – це хворі, які мають бути в реанімації, в яких сатурація нижче 90, в межах 85, 70, 75. В реанімації 6 ліжок. Розширювати реанімацію нереально, тому що реанімацію має робити медичний персонал, який підготований, тобто реаніматологи-анестезіологи. Також пан Юрій додав, велика кількість пацієнтів із коронавірусом, що наразі перебувають в лікарні, підприємці, що свідчить про недбале ставлення до карантинних обмежень у громадських закладах. Кожен день дивимося на смерті. Вчора 3 трупи, поламався ліфт, тягнули ми їх через ступеньки. Сьогодні 2 трупи. Вчора привозять людину в 12 годин ночі, сатурація нижче 60. Люди запускають себе вдома. Ви розумієте, що ми заложники ситуації? Розумієте, що нам неприємно бачити ці смерті кожен день? Та схаменіться в кінці кінців. Знаєте, мені все одно, хто вірить, хто не вірить, ми працюємо по доказовій медицині. Що таке доказова медицина? Ми маємо симптоми, ми маємо тести, ми маємо всі питання, які підтверджують ковід. Інших їх ми не беремо. Ми вже киснево-незалежних не беремо, тільки киснево-залежних.
а кисневозалежні потребують відповідного лікування. В кінці кінців дослухайтеся. Червона зона – це інструмент для того, щоб ми могли приборкати цю епідемію, розтягнути в часі пік кількість поступлення хворих, зменшилася кількість заражених, доступ до лікування, в тому числі стаціонарного, повинна збільшитися, кількість смертей повинна зменшитися. Оце червона зона. Всі в унісон лікарі й голова ОДА наголосили, якщо люди не зупиняться, не схаменуться і продовжуватимуть нехтувати правилами карантину, вже наприкінці цього тижня в медичній системі Закарпаття настане колапс.